Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні говоримо про земельні відносини в області. Гість студії – начальник головного управління Держземагентства України в області Віктор Мартинюк. Вітаємо вас і розкажіть, будь ласка, про зміни до законодавства у сфері земельних відносин. Вітаю. Змін у законодавстві як таких ще не відбулося, оскільки знаковою подією є на сьогоднішній день те, що ми проводимо процедуру обговорення законопроєктів, і, власне, про що зараз буде йти мова, так? Про процедуру удосконалення продажу права на оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Ну, саме важливо це тут в нашому форматі роботи, як управління і взагалі в цілому Держземагентства України, це є те, що важливо, щоб законопроекти тепер, які вносяться як ініціатива, тим більше від виконавчої гілки влади, проходили обговорення серед населення, серед з тих людей, які працюють на землі. Для нас це важливо, щоб люди сказали своє слово. Десь люди щось заперечили, можливо, щось і додали. Тому ми ініціювали такий процес обговорення, на який запрошували працівників органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, агровиробників, сільських і селищних міських голів. Така подія в нас відбулася минулої п'ятниці, ми спілкувалися, обговорювали, були представники громадських організацій, була навіть така спілка адвокатів діючих на Тернопільській області. Тому для нас це є важливо. Які висновки цих обговорень і про які зміни насамперед йдеться? Відомо, що насамперед йде мова про удосконалення порядку продажу права оренди земельних ділянок. Ну, насправді цей законопроект, він є дуже такий важливий, я вважаю, що взагалі для суспільства нас в цілому. Чому? Тому що важливі речі відбуваються тоді, коли є рух земельних ресурсів і коли громадяни, власники безпосередньо земельних часток паїв, про що нас йдеться, десь є об'єктом, основним об'єктом цього зміни законопроекту, про який ми обговорювали, вони є незахищеними або є можливість тому, щоб вони піддавалися різного роду маніпуляціям з, так би мовити, недобрих на руку людей. Ну, так коротко кажучи, цей законопроект, він передбачає зміни до ряду законів, а не лише до земельного кодексу. І щоб підсумувати в цілому суть цього законопроекту, це удосконалення процедури продажу права на оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення і водночас це заборона, повна заборона продажу земель сільськогосподарського призначення і відміна мораторію як такого в цілому по Україні. Тобто ми вже не будемо чекати, ну, на даний час у нас є мораторія, діє до кінця 2015 року, тобто з 1 січня у нас фактично вже в Україні дозволено продаж земель сільськогосподарського призначення. І ми не будемо чекати, що хтось буде маніпулювати свідомістю громадян, і люди будуть хвилюватися, чи скуплять їхні паї, там хтось пропонуючи якісь кошти, чи не скуплять. А люди можуть продавати право на них. Тобто предметом торгу буде право на користування земельної ділянки. Це оренда, це право емфітемзу, суперфіцію. Тобто тут є ряд моментів. Що означає це насамперед для жителів області, для власників земельних ділянок насамперед? Для них це означає те, що вони будуть захищені, вони будуть повноцінними власниками своїх земельних часток паїв, вони зможуть їх передати у спадщину, вони зможуть їх подарувати своїм рідним і близьким людям. А використовувати їх можуть будь-хто з агровиробників, але при цьому будуть укладатися договори оренди, або вони будуть виставлятися на аукціон, тобто на продаж права на оренду. Цим законом, так і проектом закону також передбачається збільшення мінімального строку оренди на земельні ділянки. Це від 14 років і не більше 50, так як на сьогодні строк існує. Тобто, про що це говорить? Що будь-хто з агровиробників, з якими ми спілкуємося на сьогоднішній день, вони дуже вітають цю норму і збільшення цих мінімальних строків. Будь-хто з них зможе собі спланувати, для прикладу, вже посіви щодо двох періодів ротації сівозмін. Тобто на 14 років вони вже собі можуть планувати, яким чином використовувати землі. Так, щоб їх не виснажувати, так, щоб не було ерозії землі, так, щоб не було погіршення складу земель і незначної кількості гумусу. Тобто таким чином ми збережемо якість наших земель. Тобто це моменти, які стосуються змін. Що ще необхідно знати жителям області про земельні відносини у сфері оренди землі? Ну, обов'язково потрібно знати, що коли ви безпосередньо, якщо громадяни, вони укладають якісь договірні відносини з суб'єктом господарювання, з якимись агровиробниками,
то потрібно читати договори оренди все ж таки. Все ж таки їх треба вичитувати. Якщо ми розуміємо, що у нас, на превеликий жаль, усі не мають юридичної освіти і, можливо, не можуть скористуватися послугами фахівців, адвокатів, оскільки це є платні послуги. Але в такому випадку потрібно звертатися все ж таки тоді, мабуть, в територіальні відділи наших держземагентства, нашого області, для того, щоб надали допомогу. Який договір оренди ви підписуєте, які умови там вказані, такі будуть діяти протягом того строку, на який ви підпишете. Також в цьому законопроекті передбачається можливість розірвання в односторонньому порядку договору оренди землі, якщо у випадку, якщо не своєчасно оплатить орендну плату користувач. Тобто, якщо громадянин здав в оренду земельну ділянку, частку свій пай, так, і в умовах договору вказано, доколи, до якого часу і який саме має бути розмір оплати, і з якихось причин це не відбулося, то в односторонньому порядку договір оренди розривається. Це теж важлива така норма, яка дасть можливість громадянам все ж таки відчувати себе повноцінними власниками і орендодавцями, а суб'єктам господарювання все ж таки десь бути більш дисциплінованими і рахуватися з потребами громадян, виконувати відповідно умови договору. Якою є процедура приватизації землі? За що потрібно наразі платити? Ну, одна із таких вагомих, вважаю, причин, щоб полегшити навантаження сьогодні на громадян, це була і ініціатива винесена головою Держземагентства України про те, щоб зменшити оплату. Зменшити оплату способом внесення змін до закону про державний земельний кадастр. Ця норма на сьогоднішній день діє з 4 липня цього року. Це зменшена оплата про внесення відомостей про земельні ділянки в державний земельний кадастр. На сьогоднішній день залишилася тільки єдина платна послуга – це отримання відомостей з державного земельного кадастру, тобто витягу. Ця послуга вона не є дороговартісна, це 53 гривні вона коштує, чи 56. Можу помилятися, але тобто, це не є дорого. Всі інші – внесення змін, внесення даних про земельну ділянку, про власника, її, ну, тобто, всі відомості, вони на сьогоднішній день є безкоштовні. Тобто будь-які внесення відомості до загальної бази державного земельного кадастру, вони є безкоштовними. Решта послуг, які надають ліцензійні організації, це вони є платними. Це щодо процедури сформування земельної ділянки, щодо формування проєкту відведення чи технічної документації, це є послуги платні. Але в даному випадку, якщо б говорити з метою економії коштів громадян, наших жителів області, вони, я можу сказати впевнено, що звернувшись до державних підприємств наших, які працюють в сфері Держземагентства України і безпосередньо у нас на території області, в сфері нашого головного управління – це Інститут землеустрою і регіональна філія Центру ДЗК, Державного земельного кадастру, вони будуть отримати ті ж самі послуги по виготовленню проєктів землеустрою і введення земельних ділянок, виготовлення технічної документації дешевше, ніж в приватних суб'єктів господарювання. То радите звертатися все ж таки до державних структур? Я рекомендую все ж таки починати десь, якщо є потреба в когось в оформленні земельних ділянок, ну, тих чи інших там земельних відносин, і потребується виготовлення якихось документів, я рекомендую спочатку все ж таки придивитися за розцінками до державних підприємств. Я думаю, що вони вам будуть більш сприйнятними. Як долаєте корупцію у питаннях отримання земельних ділянок? Ну, питання подолання корупції, це, мабуть, не зовсім відноситься до сфери діяльності нашого агентства і нашого управління, а для того існують правоохоронні органи. Це потрібно, мабуть, в них спочатку запитати, як вони борються з корупцією. А от з корупційними проявами у Держземагентстві і в Україні, і безпосередньо в нашому головному управлінні Тернопільської області, то, я вам скажу, є багато ініціатив, таких голова Держземагентства України запровадив, і ми на місцях їх надалі реалізовуємо. Щодо подолання корупційних проявів, це і таке нововведення, як особистої телефонної гарячої лінії голови Держземагентства України. Це постійна співпраця з правоохоронними органами. Це десь я особисто на рівні області запроваджую таку, якби не ініціативу, а таку вимогу до суб'єктів господарювання і до наших працівників територіальних підрозділів в районах, щоб людина не більше ніж 2-3 рази зверталася до наших органів щодо реалізації своїх прав на набуття на земельні ділянки. Це перший раз людина має
прийти написати заяву про наміри. Другий раз людина має прийти написати заяву про затвердження проєкту, який буде виготовлятися якимось ліцензійним організацією. І третій раз забрати витяг вже з наказом про затвердження. Тобто більше людина не має ходити по наших кабінетах, люди мають займатися своїми сімейними і робочими справами. А по кабінетах десь приходити, ходити і виготовляти ці всі проекти мають ліцензійні організації, адже вони за це отримують кошти від громадян згідно договору, який укладають. І все жителі області говорять про те, що процедура отримання земельних ділянок є доволі складною. І у плані довідок, і також корупційний момент на це також неодноразово натякають. Якщо натякають, я розумію, що повернути довіру до землевпорядної служби це є непросто, і за якийсь місяць часу, два це зробити, мабуть, надзвичайно складно, або, мабуть, якщо бути більш відвертим, то неможливо, але ми намагаємося це робити. Якщо я вам скажу, якщо я ще в середині травня місяця прийшов до виконання обов'язків, то була ситуація одна, була складна. Дуже багато було скарг, дуже багато людей було невдоволених. Я багато виїжджав на місця, зустрічався з громадянами в селах, на сходах громадян, проводив прийом громадян. На сьогоднішній день ситуація вже значно зменшилася в зв'язку із тим, що зустрічаєшся з громадою, з людьми, з сільськими головами, з головами адміністрації районних, то кількість звернень громадян і скарг зменшується. За цих два місяці часу, що я працюю, близько 20-30% скарг зменшилось, це точно. І я вам скажу, багато громадян реалізували все ж таки своє право. Якщо по пам'яті, я вам скажу, що лише по Гусятинському району, по місту Хоросткову і село Хлопівка, таке вони поряд знаходяться, то голова Держземагентства України Сергій Рудик особисто приїжджав для вручення громадянам наказів і витягів про набуття права на земельні ділянки. Це ті люди, які використовують землі для городництва, тобто вирощують продукти натурального господарства. Вони не могли це право реалізувати більше, ніж 2 роки. Хто 2 і більше років. Я коли побачив ці справи, ці проекти, які в нас лежали десь там в різних кабінетах, я відразу в першу чергу взявся за реалізацію цих проєктів, доведення їх до кінця, тобто видати людям витяги і накази. І на сьогоднішній день ми десь вже виходимо до завершення цих процесів по цих населених пунктах, їх буде близько 200. Тобто я вважаю, що це знімає соціальну напругу. Аналогічно відбулося і по Тернопільському району. З Гусятинського району також до нас зверталися люди, що не всі отримали, хто хотів щось в такому плані. Як скажете, вирішити ці питання, якщо все ж таки з'являються проблеми в людей, куди потрібно звертатися? Залежно від того, які проблеми людей з'являються, а щодо отримання документів на земельні ділянки, якщо ми говоримо про те, що люди вже фактично використовують для городництва, для городництва вони вирощують на них якийсь продукт натурального господарства, так, то, звичайно, що потрібно звертатися до територіальних органів наших. Це спростить процедуру. По-перше, це буде ближче їм приїхати, звернутися. І коли ви будете знати чи чути, що оголошення є про те, що ми організовуємо проведення прийом громадян на тому чи іншому населеному пункті, то я практикую прийом заяв від громадян на місці, тобто під час прийому громадян. Це теж економить кошти для кожного громадянина, для кожної сім'ї. Чому? Тому що людині, щоб поїхати в район, у нас є віддалені населені пункти, поїхати в район, в районний відділ, чи поїхати в обласне управління для того, щоб написати заяву і здати для оформлення, там, отримання наказу про надання земельної ділянки, так? Потрібно потратити кошти, потрібно потратити чи не цілий день. Я практикую так, що я виїжджаю на прийом громадян на населені пункти, і на місці, там, хто бажає здати заяву і звернутися, ми на місці приймаємо заяву, звичайно ж, реєструємо їх по вхідній документації, належним чином їх розглядаємо, все, і люди отримують. Аналогічний в нас був такий вже досвід роботи і по тій ж самій Хоростківській міській раді, і по Вбучицькому районі ми виїжджали в деякі населені пункти. Я це практикую. Це краще для людей. І практикую також виїзд на місце, щоб людям вручити витяги і накази про те, щоб вони стали повноцінними власниками своїх земельних ділянок. І тільки після того вони можуть йти в юстицію і реєструвати вже повноцінне право отримати свідоцтво на право власності. Як наразі реалізовується право отримання земельних ділянок учасників АТО та їхніх сімей? Реалізація їхнього права на набуття на земельні ділянки у власність на сьогоднішній день проходить таку стадію, набирає, так простому кажучи, набирає обертів. Чому? Тому що якщо ще 2-3 тижні тому вони так десь поодинці приходили і орієнтувалися, оглядали, які земельні ділянки запропоновані, в яких населених пунктах, де і як це відбувається, то сьогодні вже приходять
військовослужбовці, які є в відпустці, приходять вони гуртом, приходять групою, вони пишуть заяви, ми приймаємо їх, опрацьовуємо так, як обіцяли. Ми, як обіцяли, до цієї хвилини ми ще від свого слова не відступаємо. В чому полягає процедура полегшення для військовослужбовців? За те, що їм достатньо все ж таки прийти до нас, написати заяву встановленого зразка, долучити свою ксерокопію паспорта, ідентифікаційного коду і копію наказу про те, що вони були відряджені в зону АТО. Ось решта, всі комплектації документів робимо ми своїми силами, силами територіальних підрозділів наших або обласного управління. Ну, скажу вам так, що ми десь спілкуючися з правоохоронцями, це десь теж була моя ініціатива в тій частині, щоб все ж таки покращити їхні житлово-побутові умови, але вже від того відходиться це основне, що на сьогоднішній день потребує кожна сім'я, ну, а учасники АТО, вони заслуговують це, мабуть, в першу чергу. То ми виходимо від того, щоб ми вибрали десь таку одну земельну ділянку в Тернопільському районі спільно з головою районної державної адміністрації. Ось, і зробили і детальне планування. У нас так вийшло близько 150 буде наділів земельних. І ми приймаємо заяви, і вони, ну, тобто, проходять процедуру оформлення. Оформляють виключно наші державні підприємства, які я називав, це філія Центру державного земельного кадастру та інститут землеустрою. І вартість робіт для учасників АТО буде не більше, ніж 553 гривні. Що би там хто не говорив, що би там хто не писав в електронних засобах масової інформації, неправдиво поширює неправдиву інформацію про нас, про наше агентство, про те, що відбуваються неправдиві і непередні речі, я вам скажу, що для учасників АТО вартість документів на земельні ділянки, які набувають у власність, буде вартувати не більше, ніж 553 гривні. Незалежно від місця розташування об'єкта, тобто земельної ділянки. Чи це буде Шумський район, чи це буде Заліщицький район, що від Тернополя це практично є 100-120 кілометрів, чи це буде поблизу міста Тернополя, чи якесь село Тернопільського району, вартість буде одною – 553 гривні, все, не більше. Чи не виникає питань щодо вибору земельних ділянок? Звичайно, що виникають. Я вам скажу, от для прикладу, сьогодні. Сьогодні в мене був учасник АТО з Зборівського району. Він подивився перелік, ми з ним поспілкувалися, подивилися карту. І він вибрав, завтра буде писати заяву. Це буде поблизу міста Зборова, за межами населеного пункту. Чи було б вже багато звернень? На сьогоднішній день у нас розглядається 31 заява. Тобто виготовляється 31 документація. Все є також звернення черги від учасників, від сімей загиблих на Майдані? Завтра я очікую сестру одного із загиблих наших в зоні АТО. І вони вже були декілька разів, вони вибирають, вони думають, вони міняють місця. Ну, тобто завтра я очікую, що вони прийдуть. З приводу сімей загиблих на Майдані, це окрема наша справа, це окреме принципове питання. Ми теж з ними працюємо, ми теж їм оформляємо земельні ділянки. Я не знаю, чи, мабуть, я не маю права зараз говорити по прізвищам, попередньо не погодивши з самими тими членами родин загиблих. Але ми оформили вже земельні ділянки їм. Ну, не всім, правда, бо дехто ще вибирає, дехто думає. Ми очікуємо, але ми з ними тримаємо зв'язок. Чи ви радите учасникам військових дій в АТО спішити з оформленням ділянок? Чи вистачить всім і хороших земельних ділянок? Ну, поняття хороших і нехороших в кожного, мабуть, своє. Чи раджу я спішити? Я нікому не раджу нічого. Ні поспішати, ні очікувати. Я їм пропоную те, що є. Я по факту, що на сьогоднішній день представлено і що можна оглянути, подивитися. Я цьому все повністю сприяю. Де людина хоче, я їй пояснюю, можливо це чи неможливо. Тобто ми працюємо чи не з кожним індивідуально. Це дуже складно, це непросто, враховуючи бажання і потреби кожного учасника антитерористичної операції, військовослужбовця чи члена їхньої родини. Це дуже непросто, забирає багато часу. Но проте, враховуючи ініціативу голови Держземагентства України, враховуючи те, що підтримано, ця ініціатива підтримана на Кабінет міністрів України, враховуючи те, що це є нормальна, моральна і норма в нашому суспільстві, і ми вже винні на сьогоднішній день усім учасникам антитерористичної операції, вже не говорячи про сімей загиблих, то ми будемо працювати стільки, скільки потрібно для них. А для учасників, а для сімей загиблих на Майдані і загиблих в зоні АТО, я зроблю все для того, щоб оформлення для них земельних ділянок було безкоштовним. І на завершення нашої розмови нагадайте, де можна писати заяву, крім Головного управління Держземагентства в області? Заяви можна писати в наших територіальних підрозділах, це в кожному районному центрі, в наших районних відділах. Я вам скажу, що коли звертається учасник АТО, вони, всі наші керівники, вони в обов'язковому порядку
особисто мене про це відразу інформують. Тому я про це знаю зразу. Тож я дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої програми був начальник Головного управління Держземагентства України в області Віктор Мартинюк. На все добре. Дякую, на все добре.